Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він із нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті? Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 21 атаку російських окупантів. В районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку підрозділи Сил оборони України продовжують стримувати ворога. В районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області, де російські загарбники 20 разів намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 16 безуспішних атак в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. На Куп'янському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 4 атаки російських окупантів в районах населених пунктів Синьківка та Баївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Херсонському напрямку протягом минулої доби противник здійснив одну безуспішну атаку на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби загалом відбулось 92 бойових зіткнення. Протягом минулої доби російські терористи завдали 6 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснили 115 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Ігорю. Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Ігорю, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 8 районів зосередження особового складу озброєння і військової техніки російських окупантів, склад боєприпасів, 4 артилерійські засоби противника. Загальні втрати російських окупантів минулої доби – 1160 ворогів, 17 танків, 51 бойова броньована машина, 42 артилерійські системи, реактивна система залпового вогню, 42 дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 53 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую. Про перебіг бойових дій нам розповів речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов.